Російське мовне на макулатуру. У Кропивницькому містянам пропонують здати книги російською на переробку. Акцію ініціювали співробітники обласного центру соціально-психологічної допомоги, а виручені кошти планують спрямувати на підтримку української армії. Скільки книг уже назбирали та які російськомовні старожитності приносять люди, Володимир Іванченко розкаже. Пані Юлія принесла з десяток старих товстелезних книженців. Каже, вигребла з домашньої бібліотеки всі радянські друковані артефакти. Принесла підбірку Володимира Ілліча Леніна, яка вже давно не актуальна і не потрібна, ще й ворожою мовою написана. Колекція перейшла жінці в спадок від діда. Але прощатися не шкода, бо читати книги мовою окупантів після нападу на Україну її родині огидно. Переходимо на українську мову, читаємо українську літературу, все українською мовою. Українізувати свої книжкові полиці від російськомовного мотлоху вирішила і пані Вікторія. Жінка затята читачка. Вдома зберігає близько 700 книг, з яких третина написані російською. Втім, авторів з РФ тепер не читає з принципу. Щоб книги дарма не припадали пилом, віддає їх на добру справу. Принесла книги, які читали ми вдома, раніше читали про таких російських льотчиків, як Кожедуб, Покришкін. На даний момент нам вже їх не інтересно буде читати, то я вирішила їх підключити до акції. Акцію започаткували минулого тижня. За лічені дні містяни вже принесли більше 300 російськомовних книжок. Жанри різноманітні: художня література, енциклопедії, довідники і навіть словники. Переважна більшість ще радянського видавництва. Таку літературу організатори вважають пережитком тоталітарного минулого. Воно нас якорить і тягне туди, в радянщину. А ми повинні розвиватися, йти вперед. І сучасні, далекоглядні, тому нам воно не потрібне. Старе російськомовне чтиво організатори хочуть конвертувати в гроші. За кошти, виручені з переробки, придбають авто військовим на фронт. Для цього треба назбирати 80 тисяч гривень. Хлопці 57-ї бригади не просять круте авто, вони просто просять пробусик, яким можна буде, умовно кажучи, двома ключами відремонтувати, тому що умови такі, вони говорять про те, що вони заїжджають в село, а там таких зараз, наприклад, ні СТО, нічого такого немає. А до діда в гараж можна заїхати і знайти деталі для його ремонту, якщо це буде потрібно. Зазначу, російськомовні книги збиратимуть впродовж 2 місяців. Залучити до акції планують також місцеві супермаркети. Володимир Іванченко, Олексій Овсянніков. Новини «Правда тут».